Дорогі брати і сестри, благодать вам і мир від Господа нашого Ісуса Христа. Слово Боже для проповіді сьогодні наше старозаповітне читання. Книга пророка Єремії, 17 розділ, вірші 13 та 14. Уважаємо. Надія Ізраїлева, Господи, посоромлені будуть усі, хто тебе залишає. Ті, що мене покидають, на піску будуть списані, бо вони покинули Господа, джерело живої води. Уздоров мене, Господи, і буду я вздоровлений. Спаси ти мене, і буду я спасений, бо ти – слава моя. Браття, ми бачимо тут ці два вірші, просиставляються люди, які вірують в Господа і які зневажають Господа. Люди, які поділяють із Господом славу, ті, хто покладаються на нього, і люди, які залишаться при своєму соромі. І Єремія, як не один раз в своєму слові, як інші старозаповітні автори, звертається до образу води. В даному випадку можна сказати до образу фонтана, джерела живої води. І відсутність води смертельна для людини, це ми всі знаємо, але особливо добре це відчувають на власному досвіді люди із південних країн, ну і з тої ж Палестини. Тому що вода, є вода чи нема, це питання смерті і життя. А сьогодні Єремія використовує цей образ для того, щоб показати нам майбутнє або вічну смерть, без джерела живої води, без Господа, або вічне життя. І вектор роздуму думки, напрямок такий – надія. Надія, яка протиставляється сорому. Надією тут названий сам Господь. І якщо людина залишає Господа, тоді вона залишається при соромі. Якщо ми, незважаючи на всі наші слабкості, недосконалості, тримаємося Господа, то Він буде нас вести, буде нас наставляти, буде нас поїти і наставить на правильний шлях. Коли ми читаємо пророка Єремії, то тут багато пророцтв, як у Ісаї, наприклад, теж про народи, про ті прокляття, які падуть на безбожні народи. Але цікаво, що тут у Єремії прокляття описується, яке паде саме на Божий обраний народ, навіть на ту гілку, з якої вже мав прийти Спаситель, на Юдею, на Південне царство. І раніше ми можемо прочитати із цього ж розділу вірші 5 і 6. Так говорить Господь. Проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить раменам своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, як голий той куш у степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він пробуватиме у краї сухому в пустині, у краї солоному та незамешкане. Тобто ми бачимо оце ось прокляття, яке падає на людей-безбожників, на тих, хто відступив від Бога, знав Господа або відступив. Друге послання Петра багато про це говорить, і інші богонатхнені автори. Слово Боже вчить, катехизис вчить і життя вчить. Наш християнський досвід або загальний досвід, який ми беремо із новин, наприклад, або те, що стається з нашими близькими, з тими людьми, яких ми знаємо, або якісь оповідання жахливі, які ми чуємо про людей, які покинули Господа або живуть в відвертій безбожності. І я пропоную подивитися на сусідній вірш 15 з цього ж розділу. «Ось вони кажуть мені, де слово Господнє? Нехай воно прийде». Знов таки, той самий другий Петро, коли люди сміються над другим приходом Ісуса в третьому розділі, кажуть, все як було, так і буде. І відводять до того, що не треба переживати щодо гріха, який спокушує нас, а можна жити в гріху, і ніякого покарання вічного за це не буде. Святий Петро тоді показує, що все це не так, і нам треба бути святими, освяченими в нашому житті, коли стихії прийдуть, коли небо і земля рунуть. І сьогодні у мене кілька прикладів безбожників. Раніше треба було почути оповідання або якусь брошурку таку, підборочку знайти. Тепер простіше інтернет. І от колись мені кілька прикладів таких трапилось. Я думаю, варто над ними подумати. Одна історія була про молоду дівчину в одній із західніх країн. Її мати була дуже побожна християнка, а дівчина була десь випускниця школи, здається.
І у неї вже були друзі, і вона поїхала на вечірку. І знаєте, як святий Павло каже Тимофію, стережися юнацьких пожадливостей. І ми знаємо, що молодь, вона також, коли починає щось досягати, коли відчувається, що сил багато у тебе, тоді так зневажливо ставиться і до побажань старших, і також і до традиції саме християнської. І коли мати, проводжаючи цю дівчину, якої був день народження, і за нею приїхали на розкішному автомобілі, хлопець приїхав, і були інші подруги, друзі, і мати сказала, не забудь про Господа, помолися, то дівчина так пожартувала, сказала, у нас нема в цьому автомобілі для нього місця, хіба що у багажнику. І це закінчилось трагічно, всі загинули, жахливе ДТП. І що вразило поліцейських, інших свідків, що от саме у багажнику був латок яєць, і яким чином він не розбився. Але всі, хто були в салоні, загинули. Отже, коли ми кажемо такі слова, коли думає хтось, що може обійтися без Бога, принаймні на якийсь час, то пам'ятаємо, що Бог насправді всемогутній, і Бог сильний благословити вас, і Бог сильний по нашим думкам, по нашим словам і проклясти нас. Інша історія, відома, документована, це відома кіноактриса Мерлін Монро, такий секс-символ тих років, і, здається, і досі дуже популярна. І ось інший символ – символ євангелізму – Біллі Грем, який нещодавно упокоївся. Найбільш успішний проповідник 20-го століття. У нього телепрограма була своя. І він звернувся до Мерлін Монро із тим, що їй потрібен Ісус. Що відповіла зірка? Вона відповіла так буквально. Твій Ісус мені не потрібен. І через тиждень її не стало. Також є історія про одного із кандидатів в президенти Бразилії, велика країна. Його звали Танкредо ді Алмейда Невіш. Він йшов по всім опитуванням з величезним відривом. І теж публічно сказав, що навіть Бог не завадить мені вже стати президентом. Можливо, як кажуть, це така політтехнологія, піар-технологія, переконати виборців якимсь чином таким. А з іншого боку, ми бачимо, що це поділяє наша плоть, один трон із сатаною, із сином зірниці, якого Господь скинув на землю. І, я думаю, вже ви не здивуєтесь, коли він відчув раптовий біль і помер, так і не ставши президентом. Ну і також ще один відомий приклад. Конструктор «Титаніка», його звали Томас Ендрюс, рекламував свій корабель, сказав, що навіть Бог не зможе його потопити. І він виявився серед тих 1517 людей, які загинули внаслідок аварії цього корабля. Ну і нарешті тим із нас, хто захоплюється рок-музикою, і не тільки хто захоплюється, відоме свідчення Джона Леннона і той скандал, який свого часу був особливо в США, коли він заявив, що Бітлз популярніші, аніж Ісус Христос. Ми знаємо, що пройшло 15 років, і його застрелив один із його фанатів. І мотивація яка була? Прославитися, відібрати славу Джона Леннона, щоб про нього всі написали. Таким чином вбивця став відомим на весь світ. Це те, що стосується людей, які були або відверті безбожники, або, можливо, і виховувалися в християнських родинах, але потім внаслідок того, що мали якісь успіхи, бачили якісь перспективи, відреклися від Бога, відійшли від Бога і питали, де Слово Господнє, нехай воно прийде. Ми знаємо, що Слово Господнє приходить до нас і в Біблії, але Слово Господнє приходить до кожного із нас, коли ми чуємо, коли ми його читаємо. І також Слово Господнє реалізується в нашому житті, входить в наш християнський досвід. І Слово Господнє веде нас до життя вічного. А якщо людина відрікається його, то веде до прокляття і часом досить швидкого. Ну, а друга група тих, хто залишають Господа. Нагадаю, 13-й вірш. «Надія Ізраїлева, Господи, посоромлені будуть усі, хто тебе залишає». Ті, що мене, Бог уже говорить, покидають, на піску будуть списані, бо вони покинули Господа, джерело живої води.
І от такими людьми, які залишають Господа, дуже часто є люди церковні. Хтось може перебувати в якомусь гріху, потаємному або не дуже потаємному, і вважати себе християнином. Але частіше, навіть більше, принаймні в часи Ісуса Христа, була небезпека – це саме фарисейство. Ми пам'ятаємо митника, який приходить і звертається до Господа і просить його помилувати, і пам'ятаємо фарисея, який хвалиться власною праведністю. Як ми знаємо, саме книжники і фарисеї були тими, хто більше всіх працювали над тим, щоб вбити нашого Господа Ісуса Христа, але таким чином сповнити ті пророцтва і той Божий план. І я пропоную сьогодні звернутися до Євангелії Івана, 8 розділ «Історія про Ісуса і грішницю». Ісус приходить на гору Оливну, приходить у храм зранку, і він був дуже популярний, він сідає. І ось книжники та фарисеї приводять до нього в перелюбі схоплену жінку і посередині ставлять її. Ну, як ми знаємо, вони привели для того, щоб спіймати на якійсь помилці, скомпрометувати, або, як вони думали, вже поставити таке безвихідне завдання. Говорять, ось цю жінку учителю зловлено на гарячому вчинку перелюбу. Мойсей же в законі звелів нам таких побивати камінням. А ти що говориш? Тут цікаве місце. Коли вони оце кажуть, Ісус, нахилившися додолу, по землі писав пальцем. Цікава історія, так, чому пише пальцями, багато коментаторів задаються питанням. Біблія прямо не говорить про це. Але мені подобається думка деяких коментаторів, які звертаються саме до нашого слова, до Єремії 17:13, що ті, хто покидають Господа, надію Ізраїлеву, будуть списані на піску. Звісно, ми не можемо так певно цього навчати, але я думаю, образ дуже влучний, дуже гарний. І хто знає, можливо, Господь саме так і думав. Можливо, це місце відомо, хотів нагадати цим книжникам і фарисеям. Але вони на це не зважали, якщо цей натяк був, але не переставали питати його. І тоді, як ми знаємо, Господь підвівся і промовляє, хто з вас без гріха, нехай перший на неї той каменем кине. Далі ми знаємо, що всі були засоромлені. Всі покинули каміння своє, яке вже було приготовлено, починаючи із найстарших, кінець кінцем. Господь і ця грішниця залишилися наодинці, і наш Господь потішив цю жінку, спитавши, чи хтось тебе звинувачує. Вона відповіла – ні. І тоді, бачачи її серце, явно бачачи серце, Господь бачить серця, тому міг вже і не питати, чи вона визнає себе грішницею, а пастору вашому треба питати в таких випадках. То наш Господь каже, і я тебе не звинувачую, іди, але більше не гріши. Отже, дорогі брати і сестри, Ісус благодатний, Господь добрий, і Він пробачає, і Він також дає сили нам пробачати своїх винуватців. І Він дає нам сили не грішити, жити святим життям. Як кажуть проповідники, благодать не привід для гріха, а сила не грішити. Сила для праведності, сила для освячення, для святості. Отже, браття, я звертаюсь до вас, як для тих, хто не полишені Господом. У мене є велика надія на це, тому що ви сьогодні прийшли, чуєте Його Слово, прийшли саме для цього і прославляєте Його своїми устами. Ми в Богі Духом, і тому ми маємо потребу в ньому, в тому, хто виправдує. Ми є грішниками, ми є хворими на гріх, і тому ми маємо потребу у ньому, у лікарі. І сьогодні наше слово говорить про уздоровлення. Уздоров мене, Господи, і буду вздоровлений я, спасити мене, і буду я спасений, бо Ти – слава моя. Отже, дорогі брати і сестри, в церквах дуже багато проповідується про уздоровлення. Дуже багато людей приходять з одною метою до Господа – зцілитися. І Господь часом зціляє. Але пам'ятаємо, що все одно рано чи пізно буде день, коли Він нас до себе покличе. І мені дуже подобається такий теж афоризм сучасний, християнський. Що насправді церква – це не клуб святих. Хоча буквально пару хвилин тому я до цього закликав, щоб ми освячувалися і були святими.
Але насправді церква – це не клуб святих, а лікарня для хворих, для грішників. І коли ми потрапляємо в лікарню, то ми очікуємо, що нам буде легше, наш стан здоров'я покращиться. Ми запам'ятовуємо такі медичні терміни, як позитивна динаміка, наприклад. І прогрес у лікуванні має бути. Так само і має бути прогрес у нашому освяченні, у нашому знанні Господа, у нашому пізнанні Біблії, у нашому ставленні до ближнього. Через те, що в церкві ми бачимо часом наші слабкості, немочі, я ще пригадаю той афоризм Клайва Льюіса, який дуже люблю, про двох людей. Про одного невіруючого гарного юнака, дуже комунікабельного, дуже доброго, який всім йшов на зустріч, допомагав. І на одну стару жінку в церкві, яку ніхто не любив навіть в церкві. Не те, що поза церквою. Настільки вона була сварлива, настільки вона була негостинна, не сприймали інших людей. І Клайв Льюіс, роздумуючи над цим, казав, хто знає, що було б з тієї жінки, якби вона була поза церквою. Можливо, вона взагалі була б вбивцею, сиділа б в тюрмі. Але наскільки був би ще більше благословений той юнак, який живе без Господа, але ті дари, загальні дари від Бога, кожен дар досконалий походить з гори, від Бога ми знаємо. Його характеру, його вдачі, його фізичні прояви, наскільки б вони більше і ще сяяли, якби були освячені Ісусом Христом. І, дорогі брати і сестри, у нас дуже багато історій в Біблії, які з відкритим фіналом, можемо згадати ту ж саму притчу і про блудного сина. Я думаю, і про митаря і фарисея також можна згадати. Тому що все ще попереду, можливо, і у того фарисея, і Слово Боже звучало. І багато фарисеїв стали членами ранньої християнської церкви, коли зреклися своєї самоправедності. Отже, кого приймає Господь? Господь приймає тих, хто приходить до Нього з розбитим серцем. Господь каже, хто до мене прийшов, того я не вижену геть. Він приймає тих, для кого Він надія Ізраїлева. І Він приймає ту стару, яка всім набридла в церкві, але вона в церкві, і Господь працює із нею. І Господь також прийняв того митника, і Господь прийняв жінку, схоплені на перелюбі, із Івана 8. І може він, ми не знаємо, прийме того юнака із порівняння Льюіса і, можливо, того фарисея. Принаймні, ми знаємо таких фарисеїв, як Никодим і Йосип Ариматейський, і ми знаємо багатьох священиків із храму, які стали слухняні вірі, хоча перед цим євангеліст Іван оповідає, що багато із них уже вірували в Ісуса, але любили славу людську більше, ніж славу Божу, і боялися виявити свою віру. Але потім, після смерті і воскресіння головне Ісуса Христа, після сходження Духа Святого, Господь багатьох із них навернув. Отже, дорогі друзі, не покидаємо Господа, бо без Нього залишається тільки безводна пустиня і смерть, а Він – наша слава. І також зичу вам жити таким християнським життям, щоб ті, хто зрікаються, відвертаються від Господа, через ваше життя і через ваше свідчення і життям, і словом були приведені сюди. На славу Божу! Амінь.